Експерту патроном TikTok Army та інші смішні написи та картинки придумали і зобразили на стінах шпиталю 6 художників-волонтерів. Одна з них – графічна дизайнерка Маргарита Парельська. Експерту патроном? Тобто патрон, собачка патрон, і я згадала, що з Гаррі Поттера був такий патронус, і його викликали закляттям експекто патроном. І мені якось так зігралися ці назви, і я ще додала фразу, поки що там не ходив. Це TikTok Army з кадирівцями, які постійно знімаються в TikTok. Я не знаю, чи вони там воюють, чи що. Маргарита Парельська каже, спеціально придумували легкі малюнки, аби швидко їх зобразити. Чорнобаївка, за словами графічної дизайнерки, нині у всіх на вустах, тому без неї тут не обійшлося. Ми просто вирішили зробити такий знак, і до якого підходять такі барашки. Знаєте, як баранці дивляться на нові ворота, тобто, ну, це теж якось, що вони не розуміють, коли йдуть, їм сказали, і вони просто йдуть. І, тобто, це такі барашки в таких зелених касочках, щоб знали, хто це може бути. Ми спочатку створили ряд стінописів у середині госпіталю, де хотіли підбадьорити наших захисників. Наразі ми після цього перейшли до цієї стіни. Це було надзвичайно спонтанно. Ми прийшли, нам показали, що от є стіни, стіночки, як би їх прикрасити. Тут ще дуже хороша сторона, вона тіньова, буде стояти до 10 років. Організував створення стінописів засновник благодійного фонду «Покоління майбутнього» Максим Кравчук. Проспонсорувала одна із запорізьких IT-компаній. Ми вирішили проспонсорувати цю ідею, адже ці мурали можуть принести невелику радість нашим людям, запоріжцям, які проходять рядом. Ми запланували 3 етапи мистецького перетворення госпіталю на мистецький хаб. Першим етапом були патріотичні малюнки, які ми розробили та намалювали всередині госпіталю для медперсоналу та для наших захисників. Другим етапом ми розробили цю, так би мовити, вулицю муралів для всіх. Тут ми втілили народне мистецтво, сучасні тренди, меми. Є роботи, які ми розробили особисто. Наприклад, кота придумав я. Я вважаю, що це взагалі ідеальне рішення, як писати тризуб у коло. А також нам виявилися цікавими ескізи дівчат не з Запоріжжя. Наприклад, ескіз з писанкою, який ми знайшли в інтернеті. Ми вирішили взагалі нічого не міняти. У планах митців – створити великий мурал на фасаді шпиталю із зображенням парамедика Тайри Юлії Паєвської, яку цьогоріч взяли у полон російські військові у Маріуполі. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.